пилот – это тот, кто водит летак чи вертолет. Он водит самолет. Хочет побояться. Что водит самолет. Возит людей. Летает по небесам. Він водить машини, самоліти водить, вертольоти всякі. Вони дивляться тільки вперед, і взагалі не страшно. Він керує літаком. А він не дивиться вниз. А коли б дивився вниз, то він точно злякався. Масалюці по пожирку возять. Рослий не бояться. Похоже на полицейского. Он берет лупу свою и ищет плохого дядю, который украдает золото. Отпечатки пальцев у него есть. Командует. Він шукает всякие вещи. Це дуже складно шукати всякі вещи. Він шукає вещи всякі. Ну, загублені, які хтось загубив. Він шукає за допомогою лупи, ну, такої стекляної штучки. Тому що дуже важко шукати. Ну, я трохи це зазнала. Ми колись в моєму садочку з Дариною Шиманчкою грали в командирів. Ми грали в цю гру. А потім ми знаходили такі... Даня просто вигадував такі от страшилки. Находят вещи детские, кто потерял. Если у которого вот видит близко, то называется лупа. Ну, а то вообще-то нужно еще езду прибрать. Травмы лечит. Может травму получить, если что-то забилось в горле, что-то застряло, если. Травматолог может еще лечить нос, потому что если он не дышит, не может не отсмаркиваться, ни капли, ни ничего, тогда надо идти к нему. Травматолог лечит перелом. Я думаю, він лечит людей, які заразились якоюсь травмой. Уколы делают, чтобы не болели. Це той, хто лічить людей, коли щось зламалося або щось когось болить. Він знімається і показує, чи є проблема, чи немає. Їх налазує. І він лічить, навіть уколи може зробити. Я бачила вже фіксика, але самого лікаря не показували. Тільки показували, там, де я бачила ту серію, там, де протез для мішки друга, поки фіксиків не було. Показала поломану ногу, я що можу стати з поломаною рукою, ногою. Але самого лікаря, самого лікарні не показували. Тільки полички показували з ногами і з руками. Первые они смотрят вот это, которое можно увидеть в кости. Врачи отрезают это, а потом вот проверяют кости. Кости они отрезают какие-то, ножом какие-то. А сердце потом завязывают нитками. И кости тоже, и кожа тоже. А потом гипс ложат. Сонце світить, все росте, мамо, мамо, ти як сонце золоте, мамо, мамо, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Прийшла в гості до невістки сердита свекруха. Сидить, гурчить, набридає, як усідня муха. Ой, невдала невісточка у тебе, дитятко. Якесь воно великовате, німе, як телятко. Вже 12 місяць, а ще не балака. Даю в нього копійка, а він затекака.